для великих справ такі важливі моменти підтримки, які дарують справжнє життя. Один, пуск! Година в Києві. Час новини на п'ятому каналі. До вашої уваги. Вітаю. Новий скандал навколо керівника Офісу Президента. Народнообранець від «Слуги народу» Гео Лерос опублікував документ, у якому викладені рекомендації для журналістів. В них йдеться про те, як потрібно писати про Андрія